Доброго дня, колеги, доброго дня, шановні представники преси, присутні. Ну, перш за все, хотів би розпочати сьогодні в час війни в Україні. В Україні з хвилини мовчання по пам'яті патріотів і жертв в Україні. Дякую. Дозвольте представитися. Мене звуть Сергій Доротич, я голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва». І хотів би шановному панству пояснити, чого ми всі тут сьогодні зібрались. Ми – це представники громадянських організацій, лідери, активісти, які безпосередньо брали участь у сумнозвісних подіях 31 серпня під стінами Верховної Ради України. Ми сьогодні хочемо вас поінформувати більш детально і, можливо, викрити деякі факти, які чомусь залишились повз уваги медіасередовища, а відтак і суспільства, назвати першу причину цієї трагедії, а також окреслити наслідки. Хотів би представити своїх колег. Тут у нас так не всі вмістились представники громадянських інституцій, це там делеговані представники. От пані Юлія ще вже сидить в місті, не вистачило в президії. Це всі ті люди, які були безпосередньо на сцені перед Верховною Радою. І хочу зазначити так, що сцена, яка була встановлена громадянським суспільством, знаходилась напроти другого під'їзду, в самій гущі подій. Праворуч від нас знаходилась сцена Свободи, ліворуч сцена радикалів. На Грушевську, як ви знаєте, стояла сцена Української асоціації власників зброї. Що хотів би сказати про 31 число. Ну, по-перше, 31 число – це просто апогей, який, в принципі, ми прогнозували, як представники громадянського суспільства, і намагалися усіляко попередити владу. Уже майже півроку присутні тут і інші громадські активісти, інституції, експерти звертаються до влади з вимогою, в першу чергу, знайти можливість діалогу і спілкування з громадськістю, тому що у нас багато говориться, а нічого не робиться. Це перше. Друге, побудувати дієвий механізм вирішення нагальних проблем, які, на наше глибоке переконання, нам краще відомі, ніж владі, тому що вона живе в іншому середовищі і інших цінностях. І третє, головне, що от ми, як то кажуть, все літо провели, та починаючи з квітня місяця, переконати владу, що змінювати головний документ в Україні в часи фактично військової агресії всупереч існуючим нормам і положенням Конституції, в той час, коли недовіра до влади зашкалює, я хочу показати всім отакий от графік, от бачите, це графік проведений, дослідження проведене незалежними інституціями. Так от, довіра в сьомому місці 2015 року до Верховної Ради менше 10%. Це довіра до Верховної Ради. І як може інститут, якому не довіряє суспільство, приймати доленосні зміни у Конституцію, головний документ, яким закріплені права і свободи наших громадян? Ми про це попереджали. Ми намагалися донести це на круглих столах, конференціях, під час мирних пікетів, акцій, мітингів. Все літо ми провели на майданах, в полі. Зокрема, там підприємницький блок і блок конституційних реформ. Ми намагались достукатись до влади, донести їм і вказати, що ви робите величезну помилку. Нас не було почути, і в результаті ми отримали гіркий, тяжкий понеділок, останній понеділок літа 2015-го, по подіям 31-го числа. Інформую шановних журналістів, що сцену громадських інституцій було встановлено ще напередодні. Ще 30-го числа в неділю ми встановили сцену. Встановили ми її навмисно по самому центру площі Конституції. І ми звернулися до всіх запланованих учасників мітингу, до «Свободи», до радикальної партії Ляшка, до Української асоціації зброї, до інших, до «Укропа», інших, які висловилися, що вони будуть приймати участь в протестних акціях під Верховною Радою.
не робити безліч сцен, а провести акцію на одній загальній сцені, яка буде, і вона була у нас встановлена, без жодних брендів, без жодних політичних ознак, без жодних ознак якоїсь громадської організації чи політичної партії. Ми звернулися до них, на жаль, вона не було почуто. Ми сподівалися, що в такий спосіб ми змогли би її упередити, ті події, які сьогодні сталися. Але, на жаль, нас не було почуто. Встановивши сцену 31 числа, вже зранку, ми побачили, що колеги, до яких ми звернулися, вирішили вставляти свої сцени. Праворуч від нас була встановлена сцена партії «Свобода», ліворуч – радикальної партії. Хочу зазначити, що наша сцена – це професійний сценічний комплекс, повнорозмірний, це 7x5 метрів, на якому, в принципі, проводяться більш гучні заходи. Правда, цей сценічний комплекс, він вже, напевно, прописався під Верховну Раду, бо ціле літо, ми за все літо, як представники громадських інституцій, провели більше 10 протестних, мирних протестних акцій під Верховною Радою. У нас є чималий досвід, зокрема, у мене, починаючи з 2010 року, я один з організаторів податкового Майдану. І вважаю, що все те, що зробилося 31 числа, повністю лягає відповідальністю, на жаль, на нашу владу. Чому? Тому що з самих перших хвилин проведення мітингу було видно всім, я думаю, в тому числі правоохоронцям, що ситуація накалена на фоні соціально-економічної кризи, масового зубожіння населення, відсутністю перспектив та реформ, в країні люди доведені до відчаю. Ми це відчуваємо на кожній протестній акції. Ми завжди це відчуваємо. Відчуваємо присутність агресивно налаштованої радикальної частини населення. Однак, коли акція проводиться централізовано з одної сцени, ці всі моменти можна знівелювати. А присутність великої кількості сцен різних точок впливу, на жаль, лише слугувало ще більше радикалізації. З перших моментів, я так пройду по хронології, а потім, якщо будуть запитання, мої колеги, по-перше, висвітлять свою точку зору. Я ще раз кажу, тут всі присутні ті, ми знаходилися на сцені, а сцена – це була найбільша точка, найвища точка. Вся преса намагалась попасти на нашу сцену. І що саме прикро, я хочу сказати, що вся сцена нам… Це претензії не до вас, журналістів, це претензії до ваших власників, до редакторів. Що всі хотіли знімати політику. Я розумію, що олігархи зараз і політики знаходяться в такій тісній зв'язці. Всі хотіли знімати ото кров, побиття, всі хотіли дивитися, знімати радикально налаштованих людей. А знімати консолідовану частину громадянського суспільства, яка вийшла з прогресивним демо, ніхто не хотів. Тому ми це все бачили, це на наших очах проходило. 31 числа почався мітинг слідуючим чином, я коротко про хронологію пройдуся. Ми домовились, всі свої організатори провели жеребкування і домовилися виступати, щоб не перекрикувати один одного. Зразу хочу сказати, що якби ми захотіли перекричати, то наш сценічний комплекс професійний, саме потужний, ми б заглушили всю площу. У нас можливість видавати до 30 кВт. 30 кВт, щоб для розуміння, це кожен депутат буде себе на стільчику підстрибувати уже в стінах Верховної Ради. Ми на це не пішли, ми зараз сказали, хлопці, давайте не будемо мірятись, хто кого серйозніше. Ми домовились, що виступаємо по черзі. Відкрили мітинг гімном України, я думаю, знаєте. Відкрив мітинг «Моральний авторитет нації» Левко Григорович Лук'яненко з нашої сцени. І ми закликали до всіх громадських активістів, політичних діячів, народних депутатів, представників влади вийти на нашу сцену. На нашій сцені був об'явлений відкритий мікрофон, щоб кожен міг озвучити свою позицію щодо єдиного питання. Ми стояли не за піар, не за рекламу політичних чи інших брендів. Єдине питання щодо доцільності змін до Конституції в цей час. Далі, там, якщо треба буде, поясню, виходили і народні депутати, ми почали свій виступ і по черговості проводились виступи. Справді, заради справедливості зазначимо, що виступаючи з трибуни партії «Свобода» постійно порушували регламент. Домовленість була 5-7 хвилин. Кожен виступ, вони прибирали в рази регламент, це правда, прибивали інші сцени, зокрема радикальної партії, і не давали слово там Українській асоціації власників зброї, тобто постійно прибивали, це правда. І неодноразово ми, як то кажуть, у нас були певні свої сигнали, давали сигнали, пояснювали. Ну, на жаль, вони справді не сприймали цих роз'яснень. І
Ми, як громадянське суспільство, відчули на собі першими всю агресію цього мітингу. Я от зараз, уже поки буду вам розказувати, включу вам деякі кадри. Чомусь, на жаль, телебачення про це мовчить, влада чи навмисно не замовчує. Що почало відбуватися на мітингу? Ми це відчували, намагалися всіляко зняти. Що таке громадянське суспільство? Громадянське суспільство – це та, знаєте, голка у сідниці і у влади, і у політиків. Ми між молотом і наковальнею, ми нікому не потрібні. Ми, знаєте, вибачте, скажу мовою правди, ми, напевно, такі ідеалісти, якісь мірі городські сумасшедші, які там своїми ідеями, своїми ініціативами хочемо змінити країну на краще і щось намагаємо зробити, що не потрібно ні політики, ні владі. Що відбувалося 31-го? Коли ми намагаємося вивести, намагались вивести мітинг в конструктив, ми відчували на собі всю агресію, зокрема, на радикально налаштованих осіб, які не сприймали таку нашу риторику і там казали, що там зрадники, боягузи, там інші лайливі слова. Що відбулося? В один з моментів, коли «Свобода» вчергове перебрала, виступала якраз пані Фаріон, виступала вона майже 15 хвилин, ми, не включивши повного звуку, дали зауваження, що «Колеги, давайте поважати один одного, у нас відкритий мікрофон, у нас черга з 30 чоловік». І це не просто люди навіть, це були громадські активісти, діячі, політики, народні депутати. Вони не можуть виступити, тому що ви там свої партійні гасла. Ноль уваги. Дав відмашку я Ігорю Мірошніченку. А він мені махає, давай, починай. Мол, типа вона закінчив, бо я так розумію, що і його вже допекла. Коли ми включили фонову, тихенько фонову музику, сказав, що хлопці, вже зараз наш час, і включаємо музику, давайте ви завершуєте. На нашу сцену було скоєно напад. Напад було скоєно з двох сторін. Одна сторона, це ви бачите, дві камери. Одна фронтальна, одна задня, на жаль, була погано знята, тому що фронтальна це були такі, знаєте, накиди. А оце бокова, зараз ви бачите. І було намагання поламати нашу апаратуру. Нашу сцену було влучено ряд зарядів з запалюючою сумішу. У нас є фото, ми потім в кінці вам покажемо, що це означає. Я, до речі, скажу, що дуже добре, що ми прийняли на себе удар. Тому що ці заряди з запалювальної суміші розбилися у нас на сцені, коло сцени. Я бачив вже в Фейсбуці, що воно влучило багато людей, викладують ці фотографії у мене, у моїх друзях. І ми прийняли на себе цей удар. Тому що цих зарядів уже потім не було в кінотоповерховній раді. Якби вони були в кінотоповерховній раді запалились, то я думаю, що жаху було б значно більше. Ми б швидко відреагували. Ці заряди були нейтралізовані, але у нас є фотографії, ми доведемо, що це є. Тепер було скоєно напад, отримали тілесні ушкодження от Олександр Красовський, а також наш звукооператор Дарина. Після цього, як я звернувся до Павла Тігнебока і Ігоря Мирошниченка, нам вдалося врегулювати цей конфлікт, ця радикально налаштована частина мітингувальних відійшла, і ми маємо вже подальші події, які через дві години скоїлись під Верховною Радою. Що є підтвердженням того, що суспільство знаходиться на грані соціального вибуху, люди наелектризовані, і якщо влада найшвидший час не прийме стратегічного рішення і не почне спілкуватися з громадянським суспільством, не почне враховувати думку, яка викликана в народі, то ми вважаємо, що Україна-держава може навіть перестати існувати. Це дуже небезпечна ситуація. Не спілкуючись з нами, влада буде провокувати такі ситуації. І завтра це буде вже не та кількість жертв, а значно більше. Хай влада вибере, чи вона спілкується з громадянським суспільством, робить справді реформи, прислухається до своїх громадян, чи вона отримує радикально налаштовану, агресивну товпу громадян, яка змете на своєму шляху все і проти всіх. Я далі буду, з вашого дозволу, передам колегам. Якщо потім будемо запитання, ми будемо більш детально по 31-му числу. А зараз ми хотіли перейти до першопричин. Зараз ми так, якщо можна, першопричин Іван Петухов піде. А потім кожен виступаючий отримає свою можливість виступати. Спасибо. Ну, я хотів би сказати,
не столько о тех причинах, о подробностях расскажут мои коллеги-эксперты, они более глубокие в этом деле специалисты, признанные в Украине и проработали не один год или десяток лет по этой тематике. Я просто скажу то, что мы вместе все собрались. У нас в начале этого года мы создали Национальную ассамблею общественного сектора, где собрались общественные активисты, эксперты, общественные организаторы. И я вам скажу, у нас было вот в конце марта у нас была выбрана тематика конституционных изменений. Мы видели, что каким-то непонятным образом формируется конституционная комиссия при президенте. Мы посмотрели на историю, что каждый приходящий президент под себя пытался поменять конституцию. Нам очень хотелось узнать, достучаться. Мы направили приглашение всем членам комиссии, главе этой комиссии, господину Гройсману. Однако никакого ответа не получили. Нам только ответил глава суду и ответил, ну, к сожалению, он потом вот попал в аварию, не знаю, случайно, не случайно это все, и нам ответил, по-моему, господин Шишкин, было двух людей, ответы, что они там не могут прийти на наше собрание. У нас проходили с апреля месяца еженедельные круглые столы, такие вот совещания, там 30-40 человек, где мы обсуждали, вникали в эту тематику. Пригласили лучших экспертов, они присутствуют здесь, в этой области. Провели несколько круглых столов. У нас состоялся 25 мая круглый стол «Чипотребные изменения до Конституции Украины», на котором мы очень так подробно разобрали это все. Состоялся 25 июня, где мы предупредили власть о нелегитимности принятия таких изменений с учетом части 2 статьи 157 Конституции Украины. Это то, что Украина де-факто находится в состоянии войны. И также состоялась в середине июля, 16 июля в Укринформа состоялась пресс-конференция относительно предлагаемых изменений с подписанием открытого письма к президенту Украины. Мы написали письмо президенту Украины, где изложили четко и ясно все наши аргументы. 29 июля был совместный стол, его организовывало Всеукраинское общество просвиты имени Тараса Григорьевича Шевченко. Вел его Павло Молчан, Степан Хмара, Иван Заяц, Олесь Дани, Владимир Василенко и другие. И я точно так же на том столе, скажем так, рассказал о нашем обращении к президенте, раздал журналистам, и они очень выразили обеспокоенность теми ситуациями, которые творятся по изменениям Конституции. Ну, мы знаем что на сегодняшний день, что было 4 или есть 4 варианта Конституции. 4 разных экземпляра. Ходит такая мысль, только на сайте Верховной Рады их есть 2 этих варианта. Неизвестно, какой принят на сегодняшний день, на какой голосовали. Мы провели после указанного круглого стола в начале августа объединительный круглый стол с участниками гражданского общества и приняли решение 20 августа провести форум гражданского общества Украины. Ну, скажем так, истоки проведения таких форумов идут еще к Организации Объединенных Наций. Было принято решение о проведении, ежегодном проведении таких форумов. Ну, может быть, даже и чаще нам придется проводить в этом году. На этом форум был очень представительным. Более 80 представителей различных общественных организаций, политических партий и даже конфессий. У нас было 4 конфессии присутствовало на нашем форуме. На нашем форуме подробно была изложена позиция общественности и позиция признанных экспертов. Я сейчас им передам слово. Ну и в конце я бы попросил поставить медиа. Мы после форума мы подписали письмо, более там 20 стоит подписей на каждого народного депутата. Лично там со своими коллегами принес Верховную Раду, через их курьерскую службу передали каждому народному депутату, положили каждому народному депутату это письмо с аргументацией, ясной, четкой аргументацией в каждый ящик народного депутата. Он получил перед голосованием. Кто прочел
Естественно, мы видим, как голосовали, потому что изначально за конституционные изменения голосовало 289 человек, потом 265. Возможно, кто-то услышал нашу и другую аргументацию и принял, естественно, правильное решение. И мы также пришли, видео поставили, в офис блока Петра Порошенко. Он находится на Ларвской, 16. Вот как раз мой коллега пришел, Олег Покляцкий, мы вместе с ним пришли. И что же мы там увидели, услышали? Ну, во-первых, нас не пустили, во-вторых, пришлось вызывать милицию, чтобы хоть как-то туда попасть. Но когда замначальника Печерского райотдела сказал, что на территории, там, которая принадлежит Петру Алексеевичу Порошенко, не работает ни Конституция, ни законы Украины, и у нас на это есть видео, подтверждение, это все записано на видео, это был апогей. Это было как раз там накануне всех известных событий. Дальше, я думаю, расскажут мои коллеги. Спасибо за внимание. Давайте ми, можливо, будемо так, спочатку конституційний блок, а потім, я думаю, що найбільш жорстка, така жарка дискусія буде по подіям 31 числа. Я думаю, журналісти не проти, ми зараз, ми хочемо про першопричини, що слугувало цього. Будь ласка. Шановні колеги, на жаль, вперше в історії України конституційний процес окроплений кров'ю наших братів-українців та їх життям. Це заставляє нас подумати про те, а що є причиною. Кримінально-правові оцінки надасть слідство, яке зараз проводиться. Ми можемо надавати громадську оцінку, політичну оцінку цим подіям. З моєї точки зору, головною причиною тих трагічних подій, які відбулися перед Верховною Радою, є глухота, німота влади, яка не бачить за необхідне спілкуватися, комунікувати з громадянським суспільством, з експертами, з конституціоналістами та іншими громадськими діячами, які заклопотані тим, у який спосіб та які за змістом зміни планується внести до Конституції України. Люди прийшли висловити свою точку зору щодо, оскільки вони не мали можливості. Щойно було сказано, що на жодне звернення експертів, конституціоналістів не було надано внятних, зрозумілих пояснень. Чому так? Що мається на увазі? Чому грубо порушується стаття 157 Конституції України, яка не передбачає змін в умовах воєнного або надзвичайного стану? Те, що в нас воєнний стан, це вже визначено в сотні нормативно-правових актів Верховної Ради, Кабміну, президента, міжнародних інституцій. Є очевидні речі, мій колега дасть більш подробну характеристику змістовній частині, але я хочу сказати, що те, що влада повністю відмежувалася від громадян України, не хоче їх чути, це є дуже погано, це може закінчитись дуже трагічно для нашої країни. Я маю на увазі і уряд, Кабінет міністрів України, який повністю провалив програму діяльності Кабміну, повністю провалив. І займається самопіаром. Явний приклад тому, що міністр, так званий міністр юстиції Петренко та голова уряду, прем'єр-міністр Яценюк, прийняли постанову 688, якою скасували діяльність всіх громадських рад. Тобто цей інститут мав можливість давати свою оцінку експертно діяльності кожного органу центральної виконавчої влади. Скасовано на підставі подумати тільки закону про очищення влади. Де влада і де інститути громадянського суспільства. Те, що влада не чує жодного експертного висновку, так, призведе до того, що в Україні можуть бути ще більш трагічні події, якщо влада не прочистить вуха і не буде слухати народ. В який же спосіб все-таки вдалося прийняти цей закон? Мова йде про те, що всім вам відомо, що Садовий звернувся до Генеральної прокуратури, маю на увазі мер міста Києва та голова партії «Самопоміч». А, Львова, вибачте, да, міста Львова. Звернувся до Генеральної прокуратури щодо фактів підкупу, намагань підкупу народних депутатів і примушення їх голосувати за цей законопроект.
Будемо дивитися, які дасть висновки Генеральної прокуратури. Але це вже сигнал, що влада продовжує діяти в такий же спосіб. Спосіб тиску, підкупу і повної атрофії щодо діяльності інституту громадянського суспільства. Без жодного реагування залишилась і заява Гордієнка, заяви Державної фінінспекції України, який, ви пам'ятаєте, на підставі 4 тисяч ревізійних провірок звинуватив діючий уряд у розкраданні 7,6 мільярдів гривень із бюджету. Генеральна прокуратура підтвердила більше 2 мільярдів. Я запитую, де кримінальні провадження, де суди, де посадки? Є тільки декоративні арешти деяких керівників прямо в залі уряду. Та можливо, там потрібно було половину уряду надіти наручники та вивезти звідти, та почати належне розслідування. Тому я хочу зауважити, що громадянське суспільство не залякати тим, що будуть репресії, будуть нові, так сказати, ініціативи щодо припинення діяльності інституту громадянського суспільства. Ми маємо право сказати своє слово, і ми своє слово скажемо. Мене Саш. Шановні друзі, доброго дня. Дійсно, те, що відбулося, це дуже сумна подія. І головне, звичайно, воно відбулося тому, що вищі посадові особи держави, інституції, які мали забезпечити цивілізований розгляд змін до Конституції, демократичний і правовий, цього не зробили. А люди, які почали їх читати, побачили, що таке прийняття змін просто неможливо взагалі в Україні, не тільки в умовах надзвичайного стану, а навіть взагалі. Я хочу сказати, що зміни до Конституції не розглянуті, не продискутовані до сьогоднішнього дня. Вони не були продискутовані в Верховній Раді, коли подавали до Конституційного суду. Вони не дискутували в самому Конституційному суді, навіть не було пленарного засідання. І вони не дебатувалися, коли приймалося перше читання. Тобто, фактично, можна сказати, ми маємо ситуацію, коли на виході вже зміни, а офіційно, так мовити, розгляду їх ще не відбулося. Тому я хотів би зупинитися все-таки на тих головних чинниках, які сьогодні турбують людей, турбують суспільство, турбують експертів, і які закладені небезпеки в цих змінах до Конституції. Отже, перше питання пов'язане з правом, чи можна змінювати Конституцію в даних умовах. Я хочу сказати, що в Конституції є декілька визначень, тобто диспозицій, пов'язаних з надзвичайним станом. І вони звучать по-різному. Я можу вам їх, значить, тут є така диспозиція, пов'язана з введенням надзвичайного стану, з скасуванням надзвичайного стану. Але в порівнянні з змінами Конституції дуже цікаво звучить диспозиція, пов'язана з роботою Верховної Ради в умовах надзвичайного стану. Я вам буквально її зачитаю дословно, що Верховна Рада не може розпускатися під час надзвичайного стану. Як вона звучить? В статті 83, ви зараз відчуєте різницю. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, під час дії її повноваження продовжуються до дня першого засідання після скасування надзвичайного стану. Ви чули слово «під час дії»? От якщо б так було записано в зміни до Конституції, тобто було написано, Конституція не може бути змінена під час дії, тоді да. Тобто є надзвичайний стан, він введений, він діє. А тут записано, Конституція не може бути змінена в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Нема слова «дії». Тобто це означає, що не обов'язково військовий стан має бути задіяний. Достатньо мати умови його існування. А чи є такі умови? Безумовно, є, до речі, закон. Це не просто умови, які вигадані якимись експертами. Є закон у нас, відповідно до якого, про правовий режим воєнного стану. Закон прийнятий 12 травня 2015 року. Він говорить, деякі основні ознаки
Наявність збройної агресії чи загрози нападу на державу існує, безумовно. Небезпека державної незалежності і територіальної цілісності і так далі. Надання відповідним органам влади військовому командуванню повноважень, необхідних для відвернення і так далі. Ви знаєте, що сьогодні задіяна фактично армія в цьому конфлікті, іде мобілізація. Тому всі умови надзвичайного воєнного стану абсолютно точні. І відповідно до Конституції міняти її в таких умовах неможливо. Чому це небезпечно? А тому що, якщо такі зміни відбудуться, ви знаєте, що у нас вже був прецедент, коли була змінена Конституція з порушенням, вона дійсно була з порушенням регламенту, навіть просто регламенту, і потім вона була скасована. Тобто ми можемо зараз внести зміни в Конституцію, а прийде нова влада, підніметь Конституцію, буде інший склад Конституційного суду, і він скаже про те, що ці зміни були нечинними. І можете собі уявити, в якій ситуації опиниться і країна, і влада, коли ми так от тягаємо Конституцію з одного боку в інший. Тому це абсолютно, до речі, сказати президент, перш ніж вносити ці зміни, проєкт, він повинен був, зобов'язаний був, звернутися до Конституційного суду з питанням, чи може він ініціювати такі зміни в умовах воєнного стану. І отримати на це відповідь. От коли б він отримав на це відповідь, от тоді він би мав діяти щодо вже внесення безпосередньо проєкту, законопроєкту. А він цього не зробив. І сьогодні ситуація для нього і для нас усіх виявляється достатньо пікантною. Тому що все, що зараз робиться, воно просто може бути визнано нечинним. Питання друге, яке всіх турбує. До речі, про яке ніхто не говорить. Ніхто. Чомусь і в Конституційному суді про нього не сказали, і президент про це мовчить, і депутати. Всі кричать слово децентралізація тільки. А це зміни пункту 2 статті 133 закону Конституції України. Що це за такий пункт 2 статті 133? Хитрющий такий, да? А цей пункт стосується адміністративно-територіального устрою України. Тобто адміністративно-територіальний устрій України, який ми всі, до речі, з вами зобов'язані захищати, це є право кожного громадянина України, це записано в Конституції. Тому ми маємо право виходити на такі майдани і захищати свою територію. Так от, адміністративно-територіальний устрій – це не просто якась така, знаєте, марево, фата-маргана. Це абсолютно конкретизовано, матеріалізовано і структуризовано чинних в Конституції. Де це зроблено? Це зроблено в статті 133. Я зачитаю вам дослівно. Абзац 2. До складу України входять Автономна Республіка Крим, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Донецька, Житомирська, Закарпатська, Київська, Кіровоградська і так далі, всі Київ і Севастополь. 27 адміністративно-територіальних одиниць. Це каркас, зрозуміло, да? І оцей каркас вилучається. Це має відношення до децентралізації? Ні. До самоврядування? Ні. А чого він вилучається? Тобто виходить тепер, коли я читаю Конституцію, що до складу України не входять Автономна Республіка Крим, не входить ні Вінницька, ні Волинська, ні Дніпропетровська, ні Донецька, і Київ не входить. Тобто територіальний устрій стає такою фата-морганою. Тобто він начебто є, але який він, невідомо. От якщо, скажімо, з цією статтею Донецької не буде області в складі України, це буде порушення Конституції? Да. Хто за це несе відповідальність? Президент? Він гарант територіальної цілісності. А якщо цього абзацу не буде, і не буде Донецької, Луганської області, є порушення Конституції? Нема. Так красиво, правда? І ніхто не дає відповіді на це. А ми його задаємо, ми вже кричимо, шановні. Навіщо ви вилили? Поясніть нам, будь ласка. Ви хочете інший якийсь устрій? Ну, історично є земельна система устрою, да. Ну, так давайте поміняємо, ну, міняйте тоді. Ну, Україна, думаю, сьогодні не готова до цього. Покажіть, який ви хочете. Якщо мова йде про те, що хтось законом хоче ввести, то я можу вам сказати, що це дуже небезпечна справа. Тому що кожних 5 років ми будемо міняти адміністративно-територіальний устрій України.
Бо закон, як відомо, він не має конституційного імунітету. Ми ще про це поговоримо з вами, коли прийдемо до поняття спеціального статусу. Отже, це небезпечніша річ абсолютно, на яку поки ніхто не дав відповідь. Питання наступне. До речі, сказати, в цьому плані тут скасовуються в системі адміністративно-територіального устрою такі поняття, як село, селище і район у місті. Тобто основні базові території, на яких є самоврядування, вони скасовуються. Замість цього вводиться поняття громада. Так я можу вам сказати, що ще є такі перші ластівки утворення таких громад. От мені вчора розповідали по Донецькій області, де утворили громаду на території, яка сьогодні підконтрольна Україні. Десь 14 сіл, сільрад, але громаду утворили як один район. От 14 сіл були в районі, от один район зробили громаду. Скажіть, будь ласка, це до народу пішли функції повноваження чи від народу нагору? Ну, це називається одержавлення самоврядування. Одержавлення. От наслідки тих змін, які вони з точки зору адміністративно-територіального устрою. Тепер спеціальний статус. Всі задають питання, що, до речі, сказати, у цих змінах до абзацу другого, по-іншому, зловіще звучить і пункт 14, цей знаменитий, да, по спеціальному статусу Донецької і Луганської області. Тобто, коли ще цей би пункт залишався, цей абзац, ну, вони входять все-таки в склад. А тепер, якщо його вилучають, то виявляється, що це просто здача цих областей. Тепер спеціальний статус. Що таке спеціальний статус? Всі задають питання, що ж таке воно, той спеціальний статус, і з чим його їдять, і влада кричить, що тут ніякої небезпеки нема, що це тільки статус самоврядування, що там нема ні міліції, ні прокурорів, нічого. Шановні друзі, у нас же є свій український досвід. Давайте ми його завжди будемо вивчати. Він нам дає відповіді абсолютно на всі питання. Знаєте, Україна прожила 25 років, майже, я тішусь від того. І в нас багатющий свій власний досвід. Не треба ходити к французьким префектам. Все є в Україні. Хто у нас має сьогодні в Україні спеціальний статус? Має сьогодні хтось в Києві, в Україні спеціальний? Має. Хто? Які території? Київ і Севастополь. Ну, я думаю, з Севастополем, це no comment, да? Понятно, зі спеціальним статусом Севастополя, який, до речі, зберігся до сьогоднішнього дня, як спеціальний статус, тільки він дозволив тепер Севастополю бути в складі Росії. От так. А тепер поговоримо про Київ. Київ отримав свій спеціальний статус. Чому? До речі, записали в Конституції, теж можу вам сказати, абсолютно прозаїчна справа, тому що я був, на щастя, трошки мене запрошували тоді, писалась Конституція в Московському районі на Саксаганського, я тоді керував цим районом, трошки був долучений до цього процесу. Вони не встигали просто вивчити цю ситуацію по Києву, теж було такі складні умови, ви знаєте, Кучма хотів іншу Конституцію, я трошки так. І тому вони, давайте запишемо спеціальний статус, далі розберемося. Що сталося з Києвом? Був прийнятий закон. Коли в цьому законі було записано про столицю міста Києва, що вводяться адміністрації на рівні районів Києва, то я задав питання, секундочку, як? Це ж суперечить Конституції. Тому що в Конституції немає адміністрації на рівні району міста. Там є адміністрація на рівні області, на рівні району сільського, на рівні Києва-Севастополя, як міст, ну, на рівні району в місті адміністрації нема. Значить, це суперечить, коли я сказав, ні, не суперечить, чому? А тому, що Київ вже має спеціальний статус. Значить, виходить, спеціальний статус – це статус, який дозволяє території вийти за межі конституційного регулювання. Це статус, де втрачається конституційний імунітет. А що таке конституційний імунітет? Ну, бачите, як зміни в Конституцію проводять. Це ж не так просто внести зміни в Конституцію, а в закон. І що сталося далі з Києвом? Спочатку, коли прийняли закон про столицю, він був там нормальний. Це було ще при Мельченка, наповнений бюджет, функції, повноваження. Прийшла інша влада. І в один день, навіть не в зміни закони про столицю, а в зміни до деяких законів України, Київ лишився всього. Функції, повноважень, бюджет. Будь ласка, регламент, ми не встигаємо трошки. Ну, я хочу, щоб ми зрозуміли. Отже, введення спеціальних статусів – це означає вихід за межі конституційного регулювання. І якщо навіть сьогодні в спеціальному статусі Донецької і Луганської області не буде міліції, не буде прокуратури чи що чогось,
то це не значить, що цього не буде завтра. Завтра це знову якимось законом про деякі зміни легко внесуть, і ми навіть цього не побачимо. Таким чином ми фактично цю територію віддаємо. І ще я хочу зупинитись на дуже важливому моменті. Це префекти виконкоми. Ну, друзі мої, побійтеся Бога, особливо ті експерти, які говорять, що ми будуємо якусь цивілізовану європейську модель. Ну, виконкоми, ну, все життя були атрибутами радянської влади. Ну, хіба ми цього не розуміємо? Що було основою радянської влади на місцях? Виконкоми і ЖЕКи. ЖЕКи збереглися ще, тепер ми вводимо виконкоми. Тобто орган, який обере сама рада виконавчий. Теж у нас є приклад в Україні органу, яка обрала сама рада. Була рада, вона обрала свій виконавчий орган. І був на зразок префекта, який наглядав за цим всім ділом. Де це в нас було? В Криму. І де в нас тепер Крим? Питань нема. Тепер ми цю сильну, потужну владу з виконкомами хочемо розповсюдити на всю Україну. І як ви думаєте, а кого в ці виконкоми оберуть на сході України? В Донецькій області, в Луганській, в Харківській і так далі. Представників Владимира Владимировича Путіна. Тому йому не треба сьогодні вже воювати і стріляти. Йому передають добре, всю... Добре, пане Сачу, у нас просто вже... Завершую. Йому передають всю Східну Україну законним шляхом. Він там візьме владу, і він фактично буде нею керувати, і вона буде його слухати. Тому питання децентралізації, це розглядається в контексті децентралізації України. Децентралізації держави нашої. Добре, от чому пане, воно не було такого загострення. Хвилин, і от чого сьогодні, так я завершую, громадськість виступає категорично проти таких змін. Да, ну, пане, шановні колеги, я дуже прошу дотримуватися регламенту, наші 5 виступаючих. Якщо по 15 на кожного, нам години не вистачить. Я хочу сказати коротко, підвести риску. Тут по причинам неприйняття ми можемо говорити, я думаю, не одну годину. І всі тут ми одностайні. Ми, звичайно, якщо пресі буде цікаво, я сподіваюся, вони підійдуть і більш деталізовано. Це не всі ще зауваження до тих змін до Конституції, які недоречні. Скажу тільки коротко. Що відбулось 31 числа? 31 числа відбулась провокація. Але це провокація влади. Провокація змінами до Конституції, яка обурила все суспільство і спровокувала от ті дії. Я хотів би зараз передати слово коротенько Олександру Красовському. Це безпосередньо людина, яка на себе отримала весь удар, тому що він тримав, стримував натовп, щоб вони не накинулись на сцену. Він і от шановні жінки, тут пані Юлія, пані Надія. Будь ласка, пане Олександр. Добрий день. Я буду говорити на російській мові, бо ми вважаємо, що мовне питання не повинно роз'єднувати громаду. Так от, мені хотілося б остановитися на тому, що 31 числа дійсно всі, хто зібралися на площі, за ісключенням, мабуть, якихось провокаторів, вийшли з єдиною ціллю не допустити змінення в Конституцію. Це вот. Ми і пытались при ситуации, когда какой-то конфликт возник, вот, и пытались донести, что мы все с одной целью. И упаси нас, Боже, от того, чтобы удалось провокаторам столкнуть нас лбами. Поэтому не хочу засереджуватись на тому конфликте, який відбувся між присутніми, бо це вважаю навмисно, якась стороння сила підбурювала людей для того, щоб стикнути їх лбами. Бодай ми ціле літо, як вже казали, провели на акціях в підтримку спрощеної системи оподаткування, відміни ПДВ, рахунків та інше, і жодних таких конфліктних ситуацій не було. Завжди ми знаходили порозуміння і між громадою, між присутніми і з тими ж правоохоронцями. Бо ми одне суспільство, нам жити в цій країні. І не дай Боже, нас знову стикнуть лбами, як це вдавалося комусь 2 роки тому,
Зокрема, вдалося 31 числа стикнути лбами громаду та правоохоронців. Ну, якщо ті, хто були присутні, ви бачили, з нашого боку все було зроблено для того, щоб таких конфліктів ізбежати. Навіть жінки, комітет матерів України, власне, на нашу сцену витягнув правоохоронця і врятували його від побиття, і потім жінки його оточили і вивели взагалі поза площу, щоб уникнути цих конфліктів. Тому, шановні колеги, члени громади, будь ласка, не дайте владі, не дайте якимось стороннім силам можливості стикнути нас лбами. Бо допоки не пролилась кров, поки у нас немає ненависті один до одного, а її не повинно бути, ми всі одна громада, ми живемо в цьому домі, нам жити далі. І до тих пір, поки владі чи якимось стороннім силам не вдасться нас стикнути, у нас є всі шанси зробити зміни на краще, нам жити в цій країні заради наших дітей, заради наших сімей. Дякую. І ще хочу сказати, що підприємці, ми все літо на майданах, і чому підприємці підтримують конституційний процес, та? Чи скажімо так, стримання конституційного процесу? Андрій Гранат. Добрий день, уважаемые коллеги. Андрей Горнат, Рубизнеса Украины. Уже более года бизнес в связи с падением рынков, в связи с замораживанием активности и частичным уходом инвесторов из Украины находится в тяжелейшей ситуации. И 1 июля 2015 года с подачи Кабмина непосредственно при участии премьер-министра Верховная Рада принимает законопроект 2173А, которым вводятся НДС-счета. Что происходит после этого? Фактически бизнес получает двойное налогообложение. В сделках, в которых участвует несколько контрагентов, появляется рисковость. Эти сделки некоторые становятся невыгодными, потому что искусственно выстраивается цепочка, в которой тот, кто находится в конце этой сделки, он уже не может нормально включить себе налоговый кредит в тот период, который ему необходим. Соответственно, развитие бизнеса не просто не происходит, а бизнес сжимается, сокращается. Дальше мы смотрим логическую цепочку. База налогообложения уменьшается, в казну поступает меньше налогов. Топ-менеджеры от власти фактически убивают упрощенную систему налогообложения, сокращая до нереального минимума объем и вводя кассовые аппараты. Еще в 1996 году была введена упрощенная система. Она была введена для того, чтобы в похожей тяжелой ситуации экономической в Украине запустился малый и средний бизнес. Легализовался микро и малый бизнес, начала развиваться экономика, и как следствие поднялась наша страна, что и произошло. Сейчас же упрощенная система фактически убита, бизнес не то что не может продолжать работать, а он сокращается и закрывается. Есть золотое правило: на падающей экономике не вводятся дополнительные налоги, не повышаются налоги. При падающей экономике необходимо создавать максимально благоприятные условия для работы и для развития бизнеса, потому что малый и средний бизнес – это те субъекты, которые могут и готовы поднять экономику Украины, восстановить ситуацию, поднять нашу страну. Требования бизнеса, они очень простые, и они продиктованы. Уважаемый коллега, разрешите, я закончу, потому что экономическая ситуация, она идет, уважаемый, она
идет в контексте жизни и развития нашего государства и текущей ситуации, потому что без бизнеса у нас просто не будет средств для того, чтобы мы эту страну смогли восстановить и поднять. Это, шановні колеги, так, Андрій, дякую за це. Шановні колеги, я хочу сказати, що давайте будемо якось толерантніше. Що стосується, скажу коротко, чому бізнес підтримує весь процес? Тому що бізнес, зокрема, ну, я і присутні мої колеги, представники бізнесу, ми вважаємо себе соціально відповідальними і не можемо стояти осторонь політичних процесів. Це по-перше. По-друге, бізнес не бачить собі перспектив на руїнах державності. Ми не розуміємо, як можна вести бізнес в ДНР і ЛНР, і ми не хочемо, щоб ДНР і ЛНР відбувалося по всій Україні. Тому бізнес знаходився завжди і знаходиться, нормальний бізнес, легальний бізнес, у передових шеренгах, в тому числі державно-творчих процесах. Я хотів би передати слово зараз Надії Курамшиній. Це, скажімо так, жінка, яка своїм тілом закрила правоохоронця, якого розривала толпа. Нам вдалося його підняти на сцену, і вона, прикриваючи своїм тілом, не дала можливість, щоб цього правоохоронця назад роз'ярена толпа забрала до себе. Хай вона сама розкаже своє бачення цієї ситуації. Я всех приветствую. Я Надія Курамшина, возглавляю громадскую организацию «Союз матерів захист». В эту организацию в основном входят женщины, семьи, сыны которых защищают Украину, сыны которых уже на сегодняшний день загибли, находятся в полоне, пропали без вести. И поэтому мы такие закаленные, мы матери. Когда надо защитить сына, я вам скажу одну вещь, которую почему-то поняла, когда схватили этого мальчишку маленького, быстро раздели его, сняли бронежилет, забрали шлем и начали избивать, мы вырвали с рук, это был маленького роста рыженький парень, ему не более 18 лет, призывник, срочник, я успела с ним поговорить, который, когда увидел, что толпа эта разъяренная, я так думаю, это тетушки. Вы знаете, мы стояли на сцене, и мы видели, кто что делал. Это были люди, специально пришедшие делать беспорядок. Они были экипированы дубинками, какие-то у них были яйца, заряженные смесью, которые кидали в нас, мы были все в мазуте. Что они собирались делать, мы теперь догадываемся. Я женщинам после этого сказала: девочки, вы знаете, это пример, то, что мы сделали, это пример того, что чужих детей не бывает, я вам еще раз заявляю и всему суспильству говорю, нет чужих детей, у матери дети одинаковые, несмотря на какой стороне баррикады они стоят, одинаково болит сердце, и в этот момент, когда надо защитить ребенка, работает не мозг, не сердце, а работает именно матка, которая рожает этого ребенка. Вот это и случилось. Почему этот пример привожу? Это для нашего гаранта Конституции, я первый раз это озвучиваю за год, и думаю, президент это должен услышать. Это ему пример, когда он так бегом спешил получить удостоверение президента и не оказал помощь нашему сыну, который терял сознание и падал сзади него. Он даже не оглянулся, зашел. Я тогда еще сказала, это не наш президент. Он не может спасать наших детей, потому что он не оказал помощь. И вот это, что мы сделали, и я желаю всем, всем гражданам Украины, что вы должны в руку помощи подавать, даже если мальчики одеты в другую форму. Что я должна сказать еще президенту, гаранту Конституции? Вы точно знали, что на площади возле Верховной Рады будут собираться и мы, в том числе матери, которые тоже против изменения Конституции. Вы точно знали, вы гарант Конституции, вы гарантируете конституционные права на жизнь. К сожалению, нарушаются, умирают наши дети на фронте, теперь они умирают в тылу. Вы с Аваковым выставили Национальную гвардию, призывников,
ребят, которым по 18 лет, вы поставили живой щит, защищая себя. Я спрашиваю, вам не стыдно, мужчины? Мужчины, которые гарантируют право на жизнь. Я считаю, что гарант Конституции должен встать и смело сказать, я беру ответственность на себя за смерть этих ребят и уволить Авакова, немедленно отставить его, немедленно, потому что именно он не организовал защиту населения. Именно он. Вот этот пример, что было на площади, очень жаль, что погибли ребята, очень жаль. Конечно же, не должны молодые ребята гибнуть, но они идут по трупам и по крови. Это пример того, что было на Майдане. Вспомните, пролилась кровь. Нужно. Кому нужна эта кровь? Наверное, тем, которые так рвутся к власти. Наверное, тем, которые что-то планируют на наших с вами детях. Поэтому я призываю всех женщин, вставайте и защищайте своих детей. Что бы вам это не стоило, что бы нам это не стоило. Слава Україні! Дякую. І Олег Покляцький, будь ласка, він наведе цікаву історичну довідку вам. Шановна громада, те, що відбувається, воно десь колись вже з кимось відбувалося. Тому ще, коли ми ходили і працювали з громадськістю для того, щоб довести, що ці зміни в Конституції приймаються з великими порушеннями. Ми не знаємо зараз для України, які будуть наслідки. Але у нас є аналогічна ситуація з Югославією. 31 серпня, дуже символічно, що в річницю через 14 років відбулися події у нас в Верховній Раді України. 31 серпня 2001 року парламент Македонії почалися слухання, посвящені внесенню поправок до Конституції держави. Значить, на основі архітських домовленостей. Тобто паралельно беремо Македонію і Україну, архітські домовленості – це Мінські домовленості. В результаті, буду коротко казати, через 15 років ми отримали заморожений конфлікт Македонії. Ми отримали приход до влади сепаратистів Косова. Ми отримали етнічне знищення сербського населення. Ми отримали бойовиків у влади. Зараз в Македонії міністр оборони являється бойовиком, який приймав участь в ОНА. Тобто це освободительна національна армія, яка трансформувалася в іншу політичну систему. Зайшла на виборах, вони зробили демографічний за рахунок переселенців, добавили албанців, і на виборах, звісно, що переважні силами перемогли. Зайшли в Кабмін, зайшли в Верховну Раду їхню і все остальне. Тобто на сьогоднішній день ми маємо заморожений конфлікт. Європа пішла на це, вона погодилася, вона підсунула ці зміни до Конституції в Македонії, і зараз таким же чином на Україну приміряється те ж саме тряп'є. Те ж саме. В результаті, зараз конфлікт продовжується. 2012 рік була кровава Пасха, коли під час Пасхи православного свята було винищено багато православних. 2013 рік було знову масові погроми сербів. 2015 рік в травні, в цьому році, в травні місяці, а-ля Росія, було захвачено місто Кумово. Точно так же, як у нас на Сході були захвачені наші українські міста. І це все веде до того, що показують світовому спільноті, що Македонія – це не держава, це іскусно створена територія, аналогія України. Росія заявляє, що нема України, що є Малоросія, є Новоросія. Македонії кажуть, у вас нема мови, ви діалект болгарської мови. Росія заявляє, нема української мови, це якісь там діалекти, перекручено, переверчено. Македонії заявляють, у вас нема нації. Україні заявляють, у вас нема нації теж. Тобто йдуть повні аналогії. Але в Македонії ще призвело ці всі події до того, що признали, що це внутрішній конфлікт. І на сьогоднішній день
виновні в цьому, звинувачують в цьому конфлікті не тільки сепаратистів Косова, а й загони сербів, які захищали свою державу, свою державність і свою батьківщину. Тобто таке ж саме може відбутися і у нас. Ми з кожним раз чуємо, російських військ нема, це не воєнний конфлікт, це то. Завтра нам оголосять, що в Україні це внутрішній конфлікт. І наші хлопці з визвольних батальйонів добровольчих можуть бути прирівняні, поставити на один щабель з цими сепаратистами, які зараз громлять з градів мирне населення і знищують. Це дуже велика загроза для України. І це все почалося, знову повторюю, 31 серпня 2001 року з початку архідських домовленостей наших мінських два зміни до Конституції. Нам зміни до Конституції принесли з Мінська, яке має право не народ України вирішувати, як, яким чином зносити зміни. Вони взагалі не мають права про це розмовляти навіть. Тому громадськість об'єдналася і виступила проти того, яким чином збираються вносити ці зміни, які зміни, яка їх якість, це повинно вирішити народ на референдумі. Але наше право активно захищати Конституцію України. Активно, це є у нас таке право. І тому ми провели ряд заходів, консультації з громадськістю, вуличний маніфест, мітинг, марш патріотів, форум громадянського суспільства, звернення до фракції блоку Порошенко. Все, стінка, глухо. Це була провокація. Вони знали, на що вони йдуть. На одну площадку перед Верховною Радою закинули три різних політичних сили. Три. Це радикальна партія Ляшко разом з Укропом, суспільство громадське і Свобода. Чудово розуміючи, ні на одному стадіоні не посадять в один сектор болельщиків різних команд, фанатів. Їх розводять по-різні. Тут було, коли ще до голосування відбулися події оці, що провокатори почали зносити трибуну від громадськості. Міліція не втрутилась, міліція не розгранична. Вони чекали, вони нагнітали обстановку. Є запис, де в гражданській одежі зі сторони Верховної Ради заносилися ці взривпакети, заносити шашки, і вони віддавали команду по раціям кидати в народ. Яким чином, де це написано, що можна приміняти такі дії? Вони одягнули шоломи, вони одягнули бронежилети, вони видвинулися вперед, вони стали в бойовому порядку. Це після подій на Майдані, це після подій на Сході. Звісно, що це була провокація. Провокація, вони знали чудово, що зараз стоїть протестуючих більшість людей з Майдану. І реакція буде однозначна. Значить, нам насовують, тому що Конституцію змінюють для того, щоб прийти до влади. А влада зараз – це розпорядження фінансами, необмежений доступ до фінансування. Ми проти таких змін, таким чином насовування на Україну югославського сценарію, який себе не виправдав, який вже 14 років знищує економіку і державність Македонії конкретно. Тому патріоти України об'єдналися разом з підприємцями, разом з іншими громадськими інститутами для того, щоб стати на перешкоді прийняття таким чином Конституції. І ми не програли ще війну, тому що те, що прийняла Верховна Рада, це тільки перший крок, це вони дозволили зміни до Конституції. Основне питання буде, коли в Верховній Раді будуть спробувати набрати 300 зрадників, які змінять хід історії для України. Слава Україні! Я ще хотів би дати коротке слово. Тож нашому активісту, вона була безпосередньо на сцені під час штурму, так що ж пані Юлії. Юля, коротко тільки. Я хочу сказать, мне только что поступила информация. Мы присоединяемся как общественная организация «Финансовый Майдан». На данный момент мы присоединяемся к сдаче крови. Наши заемщики уже сдают кровь в военном госпитале для пострадавших ребят. Еще я хочу сказать, что мы осознанно выходили громадским суспильством на отдельную сцену. Мы хорошо относимся ко всем партиям. Все лето, как говорил Сережа, предприниматели и валютные заемщики тоже провели практически все лето в митингах, пикетах. Мы 158 дней простояли под НБУ,
под наши, на наши акции. За все время, да, у нас был, когда принят был наш закон, мы жгли шины под Верховной Радой, но, слава Богу, жертв не было. Мы еще раз настаиваем, мы готовы работать все вместе. Мы хотим жить в этой стране, мы хотим, чтобы наши дети жили в этой стране, но мы не позволим делать с нас, ну, просто быдло. Поэтому на данный момент отдельно, а еще скажу, что мы выходили отдельной акции, у нас было одно общее разрешение. Мы не выставляли специальную сцену, мы выходили под одним общим разрешением. Потому что на данный момент я могу сказать, что у нас происходит в организации, у нас одновременно сейчас вбросили в середину, уже из середины пытаются разрушить нашу организацию тем, что провоцируют заемщиков подавать на нас в прокуратуру, потому что мы не вышли со своим разрешением отдельно. Поэтому я еще раз хочу сделать акцент на том, что мы выходили на совместный митинг, мы не выходили каждый, как мы могли выйти за мой закон, потому что мы понимали, мы вышли поддержать Конституцию Украины, поэтому у нас был совместный митинг. Отдельно мы будем выходить сейчас на пресс-конференцию, у нас есть там еще заявление как финансового Майдана, так и организации, которые сейчас мы будем призывать объединиться все гражданское общество, поэтому будем сообщать журналистам о следующей пресс-конференции. Дякую, пане, шановні колеги. І резюмуючи сьогоднішній виступ, ще раз хочемо акцентувати. Я представлю, напевно, думку багатьох тут присутніх, що, що стало наслідком подій 31 серпня. Стало наслідком те, що акценти з болючої проблеми для держави, з проблеми змін Конституції, переведені в емоційний аспект. Ми всі зараз з вами чомусь не обговорюємо, що створилася нова ширка, майже не обговорюємо, та це там другорядна новина. Фактично, партії, які йшли під демократичними гаслами на вибори зараз голосують з колишніми регіоналами, які до сих пір не покарані в стінах Верховної Ради. Знову з'явилися тушки-депутати, які проходять Верховну Раду під одними знаменами, потім переходять. Ми це з вами не обговорюємо. Ми не обговорюємо оці конструктивні зміни, які пан Осадчев і мої колеги озвучили, а їх, повірте, дуже багато цих аргументів, які показують глибинність таких руйнівних процесів, закладених в цьому документі. Ми це все з вами не обговорюємо, а ми перейшли в емоційну простір, і справді це горе, біда, обговорюємо терористичний акт, який ще потребує дуже великого з'ясування, тому що багато непорозумінь, чи то граната, чи це вже куля, як говорять, звідки куля, якщо пострілів зі сторони мітингуючих не було, і ми це бачимо, ми знаходилися на самій вищій точці, і ми це підтверджуємо. Це перше. Друге, що ми хотіли би, це останній дзвіночок для влади. Або вона схаменеться, і вона все-таки буде спілкуватися не тільки в своєму політичному бомонді, там і вони як між своїми партіями щось ділять. Політичні структури себе, на моє переконання, дискредитували. І або вона починає дієвий діалог з громадськими інститутами, а ми вже згуртувалися, так? Створює якусь площадку, або ми прогнозуємо, пророкуємо страшні катаклізми і протистояння, в тому числі радикального характеру, по всій Україні. Я дуже дякую, шановні колеги, ми тепер, може, готові будемо відповісти запитання, до кожного з тут присутніх може задати питання, ми будемо відповідати. Надо було ще сказати. Да, я вибачаюсь, ми ще от накануні, коли обговорювали, зробили таке предложення. Ми офіційно робимо предложення власті, представителям Верховної Ради, которые считают, что их мнение правильное, пожалуйста. У нас есть площадка, это форум громадского суспільства Украины. На этой площадке мы готовы его провести, там, подготовить в течение там, недели 10 дней и обговорить с экспертами открыто, при телекамерах, при журналистах, при других экспертах-специалистах, обговорить изменения Конституции по каждому пункту. И мы вызываем их на эту встречу официально, потому что то, что делает власть, она становится на глазах злочинной. И то, что кровью они пытались вот этим событием сманипулировать и закрыть предательство Украины в Верховной Раде, это уже становится всем очевидно. Поэтому, пожалуйста, мы пригласим общественные международные организации, мы приглашаем власть на наш форум и готовы его в течение там, недели и 10 дней провести. Спасибо. Тепер готові відповісти на запитання, називайте до кого воно.
сторони військовослужбовців, так зрозуміло. Можна цей момент? Ні, увімкніть. Так, увімкнув. Уточняю, що є запис, де між Верховною Радою і між цим кордоном співробітників міліції, Національної гвардії, ну там і спецпідрозділів, були люди в цивільному одязі, які розкладали між колонами Верховної Ради стандартні пакети, але які це пакети були, чи вибухівка, чи взрив пакети, чи димові шашки, не, отакі, циліндричні пакети, стандартні, є процес зйомки, і це видно. По-друге, ці ж люди роздавали співробітникам по формі і давали команду голосову і по рації про те, що закидувати цими пакетами мітингуючих. Потім, в самому кінці, коли вже закінчилося, один питає, ще пакети є? Він каже, да, я ж усе приніс, а там вони складені. Тобто було місце, був координатор і був керівник. І питання в чому? Якщо пакети летіли з боку мітингувальників, то була ціла команда пожежників, забезпечені средствами для тушіння цих пакетів і нейтралізації. Тобто у них були огнетушителі різні, порошкові і водяні, хімічні. У них були, вони були одягнуті по формі цієї чрезвичайної служби і в брезентах, і вони мали брезентові накидки. Тобто накинули і погасили. Замість цього, замість тушіння і прикрещення цієї димової завіси, ці всі пакети полетіли в сторону мітингувальників. Потім у нас є запис, де з лівого флангу Верховної Ради пішов дубль, подвійний вистріл, іменно взрив пакетів, ну, димових пакетів, шашок, які мали характерні, вони полетіли паралельно і мали характерне вращення. Тобто це вже спецзасоби, які примінялися з боку правоохоронців, з боку. А як стосовно того, що граната була кинута в правоохоронців, і якщо ви кажете, що у вас є відео, то чи не могли ви про це продовжувати? Почекайте. Питання в чому? Я не кажу, що зі сторони мітингувальників не полетів предмет, який вибухнув. Я цього не стверджую. Я заявляю те, що є записано, що в сторону мітингувальників, з боку правоохоронних органів і людей, які прийшли підтримати громадський порядок, були запущені димові шашки і інші предмети. На протязі 3 хвилин бомбардувалися мітингувальники цими засобами, в результаті чого з боку мітингувальників летіло різне. Летіли і палки, летіли і пляшки, летіли і удочки, і держаки, і все інше. Тобто у людей те, що було, то кидали у відповідь. В тому числі полетів невідомий пристрій, невідомий, який вибухнув. Тому що назвати, що це граната чи ні, ні ви, ні я не можемо, бо немає експертизи. По-перше, по-друге, при відеозаписі чудово видно, що під час кидання цього предмету, який ну, потім підірвався, да, з нього йшов дим. Дим йшов. Дим. Там димовий шлейф іде. Ну що це? Це що? Ядро 17 століття. Приколи ви закинув. Будь ласка, я з вами готов надати вам інформацію. Воно є на Фейсбуці. Значить, я вам скажу, що викладено воно на сторінці моїй Фейсбуці. Ви можете з ним, я вам дам свої координати, звичайно. Можете хоч зараз зайти і подивитися. Було викладено, до речі, чи вчора, чи позавчора, я вам точно дам. Це відео, з відео общодоступне, відео, якому показано... Я до чого кажу, що, по-перше, ми звинувачуємо владу в тому, що вона бездіяльністю своєю привела до таких катастрофічних наслідків. І я нікого не виправдовую. Я не виправдовую ні людину, яка кинула гранату, ні людину, яка стріляла по Національній гвардії і по співробітникам міліції, тому що вже доказано, що це кульове поранення. Через бронік прийшла куля. Вибачте мене питання. Вам не нагадує це Майдан? Коли скрізь нас прошивали наші щити і наші броніки, наче масло, задіють на
Інститутської, подивіться, коли стовпи залізні прострелені наскрізь, по 17, по 18 отверстій стоїть, в упор розстрілювали. Таке ж саме відбулося. Людина померла від кульового поранення в серце. Це є офіційне заявлення Авакова, який заявив, що ми думали, що це осколок, насправді вияснилося, що це кульове поранення в серце. Кульове поранення в серце. Людина померла в 17-й лікарні. Нам нема про що більше інсинуаціями займатися. Дякую, Олеж. Ще раз, ми вважаємо, що чи то свідомо, чи не свідомо, але правоохоронці підняли градус протестного настрою. Ось свідомо. Як діяли правоохоронці? Я не знаю, чи це свідомо, чи не свідомо. Вони нахабно. Вони стукали щитами, створювали таку шумову завісу, яку ми пам'ятаємо з Грушевського. Всі тут учасники подій на Грушевського. Вони, як на Грушевського, як оті мінти на Грушевського, назад кидали в мітингуючих. Ну, полетіла димова шашка. Так, ми не виправдовуємо. Чому не загасити? Чому вона хапається і знову кидається в толпу? З чого починався конфлікт? Я знаходився весь час на сцені, на найвищій точці. Починався він з тим, що жінки почали кидати пусті пляшки і виплескувати воду на правоохоронців і кричати «ганьба». Натомість правоохоронців збільшили кількість свою і почали гримати щитами. Це ще більше спровокувало людей. Молодики пішли в атаку, почали щити відривати. Полетіли пляшки. За пляшками, і от відверто, в мене великі сумніви, треба проаналізувати відео, мені здається, що перша думова завіса пішла зі сторони правоохоронців. А потім у відповідь полетіли вже ці, і оце це неможливо кинути так одночасно дві димові шашки, щоб вони, знаєте, от так летіли, ну от як із машинки виписані, дві. І так красиво розлітаються, там відео теж є. І красиво прямо під нашу сцену. Тобто правоохоронці, чи ненавмисно, діяли провокативно. Але найбільша провокація – це було прийняття змін до Конституції 31 числа, які вважаємо недолугими, несвоєчасними і вбивчими для України. От є відео Радіо Свободи, будь ласка, там 43-49 секунда. Обратіть увагу, що граната задимилась. Ну, я офіцер, я бросав РГД там 30 років тому, і РГД ніколи не димило. Вони там запал, він спрацьовує як ударний механізм. З чого би був дим і полум'я? З чого би був? Це простий взрив, не наше переконання, це скоріше взрив пакет. Но не граната. На гранату не схоже. Граната не димить, коли не піде. Любого спитайте правоохоронця чи військового. Ми спеціально маємо колег. Радіо Свобода, ну, мені не довіряти їм, ну, як би не причин. Так само від Фейсбуці у нас є все відео, ми все викладаємо. В Фейсбуці є, як кричить він, кидайте назад в толпу. Зачем кидати назад в толпу? І пожарники, потушіть. Я вам дам силочку на YouTube, пожалуйста, зайдіть. Ще є такий один момент. По-перше, коли відбулося голосування, відразу спецпідрозділи одягнули на себе шлеми. Відразу вони зайняли бойовий порядок. Відразу взводні почали піднімати руки і формувати бар'єр між Верховною Радою і мітингувальниками. Видвинулося вперед. Тобто саме дії, саме движення в сторону мітингувальників вже відразу вже спровокувало на відповідні дії. Мітингувальники, пройшовши Майдан, маючи опит, будуть досвідченими, знають, чим це закінчується, відразу зайняли автоматично самі свої бойові позиції, такі ж самі. І почали діяти у відповідь. Хто це спровокував? Чому? Хто віддав команду одягнути шлеми? Хто віддав команду видвинутися наперед цим, як ми їх називаємо, космонавтам? Стояли хлопці, їх ніхто не трогав. Хто зробив? Хто зробив сцепку, хто почав бити жінок і цих, і пожилих людей по голові? Скільки людей зараз покалічено? Хто це почав? Подивіться, будь ласка. Хто зніс щити, на яких були, стояли, свобода, ну хай буде свобода, виставила своїх побратимів, які воюють, і чи загинули, чи воюють зараз в легіоні свободи. Вони стояли. Хто їх зніс? Хто поламав ці щити? Ви що думаєте? Хто це зробив? Це провокація. Це дійсно, це реальна, нормальна провокація. І дуже добре видно, ось навіть на запису Радіо Свободи, що по периметру стояли
люди в цивільному, офіцери, судя по, які керували цим процесом непосередньо, за кожним був сектор, сектор десь на протязі 50 метрів, і вони керували цим процесом, змушували. Акцент, от дуже важливий акцент, тому що ці плакати порвані героїв, які віддали своє життя і є представниками партії. Я не захищаю свободу, у нас з ними конфлікт до сих пір, вони перед нами не вибачились. У нас розбита колонка, у нас вкрадений мікрофон, у нас пошкоджена звукова апаратура, порвані провода і штекера. І до сих пір ми вибачення від них не отримали. Але заради правди, якщо б у вас на очах порвали портрет полеглого вашого побратима, ваша реакція? Ваша реакція. Я хотів би просто, ваша реакція. Принаймні, ви би щось жбурнули або щось робили. Для чого було рвати портрети, які люди тримали як плакати? Для чого це робити? Це перше. Ну, люди стояли просто. Для чого було видвигатися в шеренгу? Нам це не зрозуміло. Виглядало все провокативно. Так само, як вважаю провокативним, правоохоронці знають про цей конфлікт у нас свободи. Вони знають, що ми з ними були, і у нас була контра. Ми навпаки вважали, ми казали, ми не за радикальні дії, ми проти, ми вважаємо, що треба ще переконати, не останній Рубікон. Навіщо в нашу сцену правоохоронці кидали димові шашки? У нас, ми закрили нашу сцену, як тільки почались певні протистояння. Я зразу сказав, все, ми вимикаємо звук, збираємось, ми не нагнітаємо ситуацію. Нащо було кидати в нам, в сцену і під сцену, шумові, світлові гранати і димові шашки? Це теж все є на відео. Навіщо? Адже свобода знаходилась ліворуч. Вы знаете, можно мне сказать, вы все, я думаю, журналисты, и мы пересмотрели по секунду все записи, и четко видно на записях, когда за нашей сценой человек на каком-то моторчике собирают щиты, и они вывозятся. Ребята, скажите мне, пожалуйста, весь периметр парка и был окружен. Мы ехали на машине, мы представились Союзом матерей, нас обыскали, всю нашу машину не пустили, за квартал она стояла. Человек на передвижном средстве, ему вот эти ребята молодые, которые, кстати, били нам по сцене и пытались забрать нашего вот этого гвардейца с национальной гвардии, которые угрожали нам, что сейчас будут нас бить. Вот. И эти ребята, эти щиты складывали на это транспортное средство, и оно свободно уезжало. Скажите, пожалуйста, они не думали разве о том, что там стоят правоохранительные органы, и их сейчас будут перекрывать и забирать эти спецсредства? Конечно, они куда-то увозились, это первое. Второе, я вам сейчас скажу, какие у нас эти ребята. Пусть это нас гвардия, это призывники. У нас уже наш гарант Конституции нам гарантировал, что призывники не будут участвовать в АТО. Ребята, придите ко мне в штаб. У меня есть дела, где наши призывники погибли в прошлом году в Краматорске. Что они там делали, ребята, призывники? Что они там делали? Есть свидетельство о смерти, что они там погибли. И наш президент сегодня винит кого-то. Я еще как мать, как женщина заявляю за все то, что случилось. Он должен встать и взять на себя ответственность. Он гарант Конституции. А потом разбираться со своими подлеглыми. Только он виноват в том, что случилось. Опять погибают наши дети. Никто не имеет права провоцировать и забирать жизнь наших детей. Мы никогда им не простим. Никогда не простим смерти наших детей. Где бы то ни было, на территории войны на Востоке или здесь в Киеве. Дякую. І ще раз, остання фраза, ми закриваємо нашу прес-конференцію. Саме головне, у нас теж переповняють емоції. Ми дуже просимо журналістів, закликаємо, щоб емоції не заглушили саму головну подію 31 числа. Фактично зраду інтересів України, прийняття Верховною Радою чи голосування Верховною Радою за зміни до Конституції. Це те, що намагаються зараз закрити іншу завісу. Це те, від чого намагаються відволікти увагу. І повірте мені, цей злочин значно небезпечніший, значно підступніший, ніж всі ті безлади,
і навіть, як це не прикро, і жертви під Верховну Раду. Тому що в результаті цих змін ми можемо втратити значно більше патріотів України і втратити державу. Дякуємо. Дякуємо за сьогоднішню перемогу.